«Слава Україні» – це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у центрі столиці, де відбувається волонтерський форум. Ідемо, зараз вам все розкажу та покажу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея організувати такий форум? Тому що насправді зараз усі допомагають, хто чи може, кожен на своєму фронті, так? Але дійсно, коли люди об'єднані і, як то кажуть, в колаборації об'єднані, це набагато результативніше. Чому ви це зробили і які ви бачите результати перспективи? Ну, насправді наша організація займається волонтерською діяльністю ще з 2014 року, коли тільки почався конфлікт на Донбасі. І перший форум волонтерський «Взаємодія без кордонів» була проведена в 2014 році в місті Слов'янськ. Але деякий час після того, як конфлікт перейшов у стадію заморожену, волонтерська діяльність стала не такою активною. І зараз, з 24 лютого, коли почався збройний конфлікт, ми знову відновили свою роботу. І тому ми вже буквально там через місяць після початку війни провели перший форум. Його головна мета – це полегшити шлях волонтерів, прибрати перепони, які їм доводиться долати на шляху, покращити комунікацію з державними структурами, побороти якісь моменти, які їм шкодять в роботі, допомогти захистити волонтерів. Бо ми вважаємо, що волонтери – це найцінніший ресурс держави. Це люди, які патріоти справжні, які безкорисно роблять добрі справи, і люди, які перші приймають завжди на себе перший удар під час кризи. Ідея лікарського фронту родилась сама собою, тобто це об'єднання лікарів, однодумців, артистів, відомих людей, які об'єдналися, які почали думати, чим ми можемо бути корисними, будучи тут, тим нашим захисникам на фронті. Ми почали аналізувати ті аптечки, які є на сьогоднішній день, і ми виявили, що вони недосконалі. І так зародилась у нас аптечка життя. Суть заключалась в тому, щоб кожен воїн, бійць тероборони міг сам собі надати першу медичну допомогу. Тому що всім відомо, що в ці перші часи вони самі важливі, тому що бійці чи солдати, люди вмирають від крововтрати і від больового шоку. Ми з однодумцями зібрали спочатку за свої кошти, потім при підтримці наших європейських друзів зібрали там приблизно 850 аптечок, які вже уїхали на фронт. Зараз ми плануємо слідуючу партію біля тисячі аптечок, які також будуть безпосередньо доставлятися в зони бойових дій, тому що ми для цих цілей також закупили автомобілі. У нас команда росте з кожним днем, і ці автомобілі будуть доставляти медикаменти, аптечки, все, що потрібно, безпосередньо в гарячі точки. Розкажіть, будь ласка, до вас сьогодні приєдналася Ольга Сумська, це знаменита актриса, яку всі люблять, так поважають. Чому саме ось ви так об'єдналися? Наскільки важливо от не просто об'єднувати на медичному фронті лікарів, так, а й представників з різних сфер? Це я розказав про один напрямок. Другий напрямок – це створення притулків для безпритульних тварин. Ми працюємо вже над проєктом, який, думаю, на протязі місяця ми його будемо освітлювати. Ми допомагаємо тим перетримкам, притулкам, які є на сьогоднішній день. В нас в цьому напрямку також є плани, які будемо поступово озвучувати. Ми за метою є ще, скажімо, поміняти світогляд людей, відношення взагалі до тварин, тому що все-таки це в цьому є, в нашій країні є проблема. До лікарського фронту приєднується мистецький фронт всім серцем, адже ми маємо сьогодні об'єднуватись для того, щоб дати відсіч окупантам, які просто знущаються з українців. І тому ті постраждалі українці, наші співвітчизники, які залишилися без своїх домівок, які втратили свої родини, втратили все. От саме цим людям хочеться допомогти. І безпосередньо, мені здається, що волонтери сьогодні роблять колосальні речі, просто колосальні, коли держава просто не встигає, адже державні
всі напрямки, вони тільки для ЗСУ, для Збройних сил України, для того, щоб наші хлопці були забезпечені зброєю і всім необхідним. Чогось не вистачає, звісно. Дуже багато є проблем, держава всього не може вирішити. І це треба розуміти. І не треба критикувати, тому що критики сьогодні дуже багато, але давайте подивимося з іншого боку. Так, якщо ми, волонтери, спрямуємо всі свої зусилля на допомогу, на об'єднання, ми можемо зробити просто колосальні речі для наших Збройних сил України, для українців, які сьогодні в постраждалих містах і селах. Ми постійно з українцями. З перших днів я на деякий час виїжджала з України, я не витримала за кордоном. От, і тому повернулася, адже моя душа тут, і вона болить за кожного українця. Ми маємо відгукуватись сьогодні на всі абсолютно питання, які виникають, і на всі смски, які мені надходять, особисто відслідковую кожну. Повірте, я працюю без команди, а сьогодні я приєдналась до лікарського фронту, тож я вже з командою. І тому будь-які питання, які стосуються допомоги нашим українцям і безпосередньо притулкам, і це дуже-дуже важлива тема, наболіли також, тому що безпритульні тварини сьогодні просто заполонили ліса і села, і треба з цим щось робити, треба їх стерилізувати, треба робити для них годівнички, щоб вони не нападали на людей, тому що це є реальна проблема. От, і цим всім займається фонд – кормами, допомогою для притулків, саме для безпритульних тварин. Ну і, власне, звісно, я і з іншими фондами співпрацюю, тому ось ми вже зібрали разом з акторським фондом «Артлот» на першу карету швидкої допомоги, вона вже поїхала на фронт, і зараз зберемо ще на 4, тому приєднуйтесь, будь ласка. З 2014 року ведеться неоголошена війна Росії проти України. І ми з бойовими друзями з 2014 року захищаємо Україну. Я, чесно, не знаю, що би ми робили без волонтерів. Особливо і тоді, і зараз. Так, на жаль, склалося, що занадто сильний у нас ворог, який готувався до цієї війни десятиліттями. Ми навіть при тому, що з 2008 року велися антитерористична операція «Операція об'єднаних сил», в явочному порядку станом на 24 лютого виявилися не готові до широкомасштабної протидії російській агресії. І це стосувалося, перш за все, того, що саме необхідно на війні. Турнікетів медичних аптечок, бронежилетів, шоломів, засобів радіозв'язку, тих уже, які вже набили оскомину приборів, приладів нічного бачення і тепловізорів. І все це в основному забезпечили волонтери. Для мене висока честь взаємодіяти із організацією Ukraine Aid Ops. Саме ця організація і її засновник Гаррі Полу, громадянин Естонії, мати якого українка. На самому початку війни, в самі драматичні години навіть оборони Києва, вийшов на наші підрозділи, і хлопці надали широкомасштабну підтримку всім, що потрібно. Починаючи від тепловізорів, нічних прицілів, які ми ефективно використовували під час оборони Києва в темний час доби, в кінці лютому, березні місяці цього року, до потім засобів зв'язку, засобів індивідуального захисту, бронежилетів, шоломів, транспортних засобів, аптечок і всього-всього-всього іншого, що потрібно професіоналам війни. Як правило, потрібно 1000 дрібниць. І всі ці 1000 дрібниць ефективно, без бюрократії, надзвичайно якісно і не витрачаючи на це державні кошти, доставляють волонтери. Честь волонтерам і хвала. Ми не знаємо, що би ми з вас ми робили. Скажіть, будь ласка, ви, окрім того, що ви приєдналися до медичного фонду, ви вже маєте фонд допомоги онкохворим дітям. Розкажіть, будь ласка, про свій фонд і чого вже вдалося досягти, кому допомогти. І як ви вважаєте, наскільки зараз важливо об'єднуватися людям з медичної сфери, аби допомогти саме фронту? Я хочу наголосити на тому, що, на жаль, сьогодні ситуація щодо лікування, наприклад, онкохворих дітей, лікування і
медичних препаратів, які потрібні дітям, в окупованих територіях взагалі неможливо. Це на жаль. І наш фонд займається онкохворими дітьми. Це діти, які потребують негайного лікування, терміново. Це діти, які потребують трансплантацію кісткового мозку, як єдиний шанс на одужання. Але нам завдяки тому, що ми співпрацювали давно вже з німецькими клініками, з іспанськими клініками, нам вдалося дуже багато дітей перевести з окупованих територій. На той час окупована територія, наприклад, це була Сумська область, Сумське онкологічне відділення було евакуйовано в Баварію, і наші діти знаходяться зараз на лікуванні в Баварії абсолютно безкоштовно. Тобто нам вдалося це зробити завдяки тому, що німецька сторона, німецькі лікарі, німецькі професори погодились на те, щоб допомогти щодо лікування та трансплантації таких дітей. Є одна дитина у нас була з Охматдиту, декілька дорослих зараз також ми куруємо це питання, тому що є питання щодо лікування також і дорослих на сьогоднішній день. І я хочу подякувати насамперед це лікувальним закладам за кордоном, які сьогодні приймають і безкоштовно лікують наших дітей, тому що це дуже важливо. Навіть не тому, що у нас якісь не такі фахівці, у нас є проблема з доступом до медичних препаратів, вчасних медичних препаратів. Саме тому ми сьогодні говоримо про те, що спілкування і такі контакти, які ми сьогодні маємо, дають шанс і змогу врятувати життя хоч однієї дитини. Навіть це, мабуть, може бути з Маріуполя, це можуть бути діти із окупованих територій на сьогоднішній день. Це, на жаль, сьогодні є. Я стала проводити волонтерські скайпи з першого, другого дня війни вже, тому що у многих сразу возникла потребность, я не могла, хоча я була за границей, мене застала на отдыхе війна, я все равно відбросила отдых і работала по 10 часов в день. Потом это самые сложные скайпы, которые у меня были, работы за 28 лет. Я потом вот так ложилась, смотрела в потолок, и мне было просто эмоционально плохо, потому что это совершенно другой уровень работы. Это, конечно же, не психотерапия. Психотерапия по скайпу невозможна. Но это люди, у которых большие потери, трагедии, ужасы. До войны, какие бы ни были даже суицидальные посылы, такого не было. Что нужно? Во-первых, необходимо определить, на какой стадии находится человек. И я бы сразу разграничила люди, которые потеряли близких, которые, извините, потеряли даже некоторые свои конечности или что-то. Это люди, которые глубоко травмированные. Там по скайпу не поможешь, не нужно питать иллюзий. Здесь нужен терапевт, который будет приходить к ним и видеть этого человека, он будет видеть и чувствовать энергию этого терапевта. Здесь ни один самый лучший специалист по скайпу не сможет помочь таким людям. Нужно отдавать себе отчет, что существует волонтерское движение, в том числе и психологическое. Если нужно, я могу обучить психотерапевтов, которые работают не онлайн, а внутри ситуации и работают с такими людьми. Вторая ситуация – это люди, которые испытывают страх, тревогу. Я на цьому заході і знаходжусь, тому що я за те, щоб волонтери об'єднувались в різні організації, проводили такі заходи, форуми, зустрічались на різних платформах, тому що розуміти в одній організації є своє бачення, в другої там ще своє бачення. У одних є там можливість взяти кошти, в других є можливість реалізувати проект. Тому якщо спільними зусиллями, то можна набагато більше зробити, і обмін досвідом,
якимись знаннями, своїми успіхами і навіть невдачами. Це теж дуже важливо. На даний час у волонтерів в Україні є дуже багато проблем, і я вважаю, що я так думаю, що після закінчення війни проблем буде ще більше. Це таке саме, як було там в 16-му році після закінчення активної фази, коли АТО було. Тому я впевнений, що потрібно об'єднуватися для того, щоб і робити проекти спільні, і для того, щоб вирішувати спільні проблеми. Марія, розкажи, будь ласка, ти в нас знана волонтерка, я це не втомлююся повторювати. Сьогодні ти прийшла на форум волонтерів, так? От як на твою думку, наскільки важливо об'єднуватися? Тому що я знаю, що ти почала це робити сама, і в тебе не було якоїсь там команди, так, або помічників. От наскільки важливо, коли волонтери гуртуються і щось роблять разом, і який ти винесла користь для себе з цього форуму? Наскільки взагалі важливий? Привіт, Олічка. Так, я дійсно починала все сама, і насправді я і зараз сама. І допомагає мені моя родина, і мої побратими, посестри, волонтери. Да, ми всі в одній команді, тому я вважаю, що такі заходи дуже потрібні. Тому що я вже сьогодні зустріла багато знайомих, ми вже щось запланували, ми вже щось обговорили. Це дуже потрібно, тому що зараз такий час, що ми не можемо комунікувати, да, як до війни. Зараз не так багато таких заходів, але я сподіваюся, що їх буде все більше, ми будемо зустрічатися, і всі волонтери наші українські будуть єднатися і допомагати ще більше ЗСУ і не тільки. Розкажи, будь ласка, я знаю, що ти допомагаєш в різних напрямках, так? Це і техніка, і речі. От як ти бачиш, як змінилася ситуація, що зараз найбільше потребує? Тому що до тебе, я так розумію, багато звернень. Так, але напевно вони якось змінюються з часом, бо вже пройшло достатньо багато часу. Спочатку, напевно, це були якісь одні потреби, зараз інші. От яку ти бачиш тенденцію в цьому напрямку? Ну, зараз, на жаль, у людей вже конкретно закінчуються кошти. І людям потрібні звичайні речі, так, побутові, особливо переселенцям, котрі втратили все. Наші українці є, котрі втратили свої хати, і це жахливо. Нічого в людей нема. Частіше за все люди дуже сором'язливі і просять продукти. Тобто дуже рідко можуть попросити якийсь там фен або чайник. Це так дуже рідко. І мене це завжди дивує, тому що я завжди пишу: пишіть по потребах негайних, ми спробуємо вам допомогти. І людина пише дуже сором'язливо, але я бачу, що частіше за все, перепрошую, це продукти. Власне, сьогоднішній захід присвятили проблематиці волонтерській діяльності. Однак він є попередній, адже уже незабаром у Лондоні відбудеться масштабний аукціон по збору коштів на відбудову українських міст. А для вас з місця події працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.